треба привикнути зранку вставати. А так загалом як всі. Якою була дорога покликання? Я сам родом з Оличева, там також є наш монастир. Оці Василяни, я так з дитинства пам'ятаю, бабуся з дідусем мене все водили до церкви, так, брали з собою. Ну і я там почав прислуговувати, дуже мені то подобалося, як хлопці там ходили зі свічкою, кадило подавали, так. Я почав прислуговувати, потім якось так фактично з перших днів кожного дня, навіть під час навчання в школі, ходив на літургію, почав навіть трішки дякувати, бо покликань менше було. Семінарію, яка була при монастирі, перенесли тоді в Брюховичі, і якось так почалося. Тягнуло мене до цього, і я, крім цього, щось більше не відчував, та, що десь там якесь навчання. Пам'ятаю, мама мені пропонувала, щоб я десь поступав, ще закінчив якусь вищу освіту, а тоді вже пішов до монастиря, але то таке було непереконливо для мене. Я бачив тільки ось це якось так всередині, от така тяга до цього. Як вирішуються конфлікти в монастирі? З власного досвіду скажу, це просто десь відсторонитися, піти помолитися, побути в тишині, так, усвідомити причину цього конфлікту, так, хто є винуватий, і навіть якщо це, наприклад, я не винуватий, так, інша сторона винувата, піти просто якось через діалог вирішити і в такий спосіб, ну, принаймні, в мене так буває. Які цікаві традиції існують у чині? Коли ми маємо такий час, один тиждень в році, це переважно в формаційних домах, на новіціаті чи на студіях, в семінарії, воно практикується такий тиждень перед Великим постом, називається Матоновий тиждень. Це ще воно, ця традиція походить від після Добромольської реформи, ще коли нас ці єзуїти реформували. Це такий тиждень, коли братія переймає владу, і цей тиждень виконує владу своїх настоятелів. Так? Настоятелі тоді відходять так на бік. Різні, під час цього різні є такі імпрези, такі представлення. Особливо по вечорах, тоді вся спільнота сходиться. Звичайно ж, там є також і різні жартівливі такі і імпрези. Так. Василян, воно є, і ми це вдальше підтримуємо, особливо на новіціаті чи в семінарії. Та, ну, звичайно, що під час того тижня також відбувається багато різних таких смішних історій. Василияни співпрацюють тільки з Василиянками? Співпрацюємо і з іншими, також жіночими згромадженнями. Звичайно, що також і з сестрами Василіянками. Зокрема, тут у Львові, так, сестри нас служать при нашій парафії, я служу в храмі Святого Андрія, то сестри працюють на Захристії також. Але також і по наших інших парафіях працюють різні сестри з інших згромаджень, сестри-служебниці, наприклад, в Києві також, так, займаються катехізацією. Тобто, знаю, також наші оці ходять служити літургії для сестер-студиток тут у Львові, з нашого провінційного дому, з монастиря, з Онуфрія. Тому немає якогось такого. За що можуть вигнати з монастиря? Якщо особа, яка перебуває в монастирі, не справляється, так, з тими обітами, які склала, та, чи це, наприклад, якесь є привселюдне згіршення, чи ну, не живе за правилами монастиря, так, ну, то така особа, вона не здатна бути в монастирі, і таку особу, звичайно, що просять покинути, так, монастир. Чи служать василіяни в інших обрядах? Ні, немає. Василіяни служать в різних церквах свого права, але в обрядах ні, немає наших монастирів. Чи правда, що монахи є незалежними від єпископа?
Не всі, скажу так, чини згромадження є незалежними. Та, наприклад, ми васильяни є папського права, так, то ми підпорядковуємося, ну, маємо свій генеральний осідок, генеральний дім в Римі, так, на чолі нашого чину є протоархімандрит, і всі правила наші, це все воно затверджується конгрегацією, так. Тому ми, як монахи, не підпорядковуємося місцевому єпископу, але оскільки ми провадимо також і парафіяльне життя, то все, що стосується парафіяльного життя, так, парафії, ми повністю підпорядковуємося, так, місцевому ієрарху. Чому деякі монахи не висвячуються на священиків? Це вже залежить кожного особисто. Я, наприклад, коли прийшов до монастиря на новіціат до Крехова, так, також не планував відразу йти до навчання, хотів бути просто братом, але тоді так настоятелі, магістр особливо якось так вплинув, щоб почати навчання. Я навіть боявся, думав, що я не зможу вчитися в школі, так вчився середньо, а дуже цього боявся. Зрештою, бо бувають такі випадки, що і закінчують студії, навчання, але також довший час не святяться, бо взагалі не приймають тайну священства. Це вже кожен як до чого покликаний. Так. Чи може подружжя вступити до різних монастирів? Думаю, що можуть, і навіть були такі випадки. Нас, зокрема, васильян, коли чоловік, ну, правда, він був священником, одруженим, і захотів, власне, жити в монастирі, та монашим життям, тому вони так по домовленості зі своєю дружиною домовилися, що він йде до монастиря, і вона також. Вона, якщо не помиляюся, то вона до васильянок. Ну, бувають різні випадки. Хто був прикладом служіння? Думаю, що не одна особа така була, так. І до монастиря, і вже навіть в часі, вже коли я прийшов до монастиря, в часі студій. В Золочеві, так, у нас такий був на служінні, приїхав отець Тарас Олійник з Бразилії, так, який був відомим біблістом. Я пам'ятаю, я ще будучи, ну, малим, так, з дідусем приходив на літургії, коли він завжди служив для дітей, для молоді. Пам'ятаю по сьогодні його проповіді та його науки, особливо також, коли він з дітьми молився хресну дорогу. В Золочі, бо діяла семінарія, оці брати часто виходили навіть чи прогулятися, та, і ми там, як діти малі, все завжди їх так не давали пройти, так, що вони десь собі спокійно мусили завжди їх там зачепити. І так оці, чи брати, багато часу проводили там з дітьми, так. Вже пізніше, також безпосередньо до мого покликання, оці, які та своїм прикладом та своїм служінням долучилися до мого покликання, та то і оці ігумени, які були на той час в Золочі, отець Марко Максимів, який зараз служить в монастирі Володимирі-Волинському, пізніше отець Тома Кушка, та який зараз є на служінні в Золочі, з яким пізніше я також мав можливість в одному монастирі проживати і служити. В руках навчання чи на новіціаті отець Василь Мендрунь, який також нашим довголітнім протоігуменом, так, за часів підпілля, чи пізніше вже покійний отець Іван Реусевич. Я вже, будучи тут священником на цій парафії у Львові, кожного дня мав можливість його провідувати в лікарні. Був присутній, бо кожного дня приносив святі тайни. Отець Іван так дуже приклався до того, щоб якось я в певний момент не покинув студії, так? Було важко і також зі навчанням, і, ну, різні якісь такі свої були нюанси, але завжди приходив, він нашим був духовником семінарі, завжди приходив до нього на розмову, він якось завжди так міг підтримати, розрадити. Та. Ще також на новіціаті дуже всіма нами такий любимий був отець Андрій Євдущак,
який завжди все переводив на жарти. Так, і також завдяки йому багато покликань збереглося по сьогодні. Так. Не вийшли з монастиря. Ну, багато є отців, про яких можна зараз згадувати, так, які приклалися до мого покликання і до того, що я по сьогодні так є вчені. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.